Понад 20 новеньких автівок поповнили автопарк екстренки на Черкащині. Це найбільша партія автомобілів швидкої допомоги за весь час існування служби в області. Машини класу Б і реанімобіль класу С вдалося купити за гроші Національної служби здоров'я України. Анжеліка Музиченко з подробицями. Зворушлива мить для працівників швидкої допомоги Черкащини. Уперше за багато років вони отримують ключі від новеньких спецавтівок. Першими новинки оглядають водії. Багатьом зі старих УАЗів та газелек доведеться пересісти в Сітруени. Новшество є новинка мультируль. Все знаходиться дуже, дуже зручно, знаходиться те, що для водія все всередині. Не потрібно багато затрачати зусиль, все автоматизовано, все красиво. Працівники екстренки не приховують. Між тими авто, на яких їздили, і цими – прірва. Чимало підстанцій взагалі не пам'ятають, коли оновлювався автопарк, а своїх старичків тримали на ходу самотужки. Виїздів збільшилося в зв'язку з коронавірусом, але ж ми стараємося справлятися з усім. Ну, у нас були старі такі УАЗи, так що ми стару здаємо, нову отримуємо. Техніка вже років десь з 8 такого, 10. Так що, ну, старі машини, так що. Надіємося, що нове, ну, ви самі розумієте, що це дуже приємно завжди було. Бригада Городищенської підстанції приїхала на ось такому УАЗі. Йому вже 13 років, і він вже кілька разів вичерпав свій ресурс. Тепер він піде на списання. Обладнання нема ніякого взагалі. Тобто, це там наша медична сумка, там ЕКГ. Ну, ще був дефібрилятор, фактично, але ж ми переносний. Тож і красили, кожен рік ми їх і красили, і підварювали їх, фактично, ну, шпаклювали. Двері на ходу не відкриваються в нього, як так було. Ми тільки розбираємося. А це лікарі розбираються з комплектацією нових автівок. Кажуть, є чимало необхідних для екстреної допомоги приладів, яких раніше в їхніх машинах не було. Дефібрилятор, кисень, ЕКГ. Приблизити для запису ЕКГ, шини, також нове появився ларингоскоп, таких раніше не було в тих машинах. Все необхідне є. Тобто ноші, дошка транспортувальна для хворих з щит, для хворих з травмою шиї та хребта. Машина гарно комплектована. Таких «Сітруенів» класу «Б» закупили 20. Ще один реанімобіль класу «С» для відділу реагування на надзвичайні ситуації. Загалом усе це коштувало майже 42 мільйони гривень. Це гроші Національної служби здоров'я України. Автомобіль коштує 1 950 000 чи 1 960 000. Тут є повністю все обладнання, що потрібно згідно класифікації. Він класифікований як автомобіль Б Міністерством охорони здоров'я. Плюс добавок до цього тут додавлені і парктроніки стоять, що значно полегшить водіям паркування, тому що, ну, ви знаєте, які в нас двори. Автівки розподілили районами області. 7 лишаються в Черкасах. Нові машини використовуватимуть бригади екстренки, які працюють з ковідними пацієнтами. Вони обладнані кардіографами, дефібриляторами та додатковими балонами з киснем. Анжеліка Музиченко, Віка Новини.